Значить, стан здоров'я Юлії Тимошенко різко погіршився. В перший раз за рік і 8 місяців перебування за ґратами вона відмовилася від зустрічі з захисниками. Але за моїм наполяганням представники пенітенціарної служби мене допустили до неї. Вона перебуває в душовій кімнаті. Я коли туди зайшов, я думав, що вона померла. Сергій Володимирович, чому? Протягом 2 хвилин вона мене просто не впізнавала. Я був змушений викликати головного лікаря. Але при цьому в цю невеличку кімнату увірвалися 5 співробітників Служби безпеки України і Генеральної прокуратури, які, на моє переконання, з'явилися для проведення слідчих дій якихось. Але навіть вони змушені були, двоє людей фіксували це все на відеокамери, але навіть вони змушені були визнати, що проведення слідчих дій неможливо. І якщо людина лишить бліда повністю, мертвяно бліда, не реагує ні на що, не може відкрити очі, не піднімає руки. Тобто ви її позвали, вона не відзвалася? Протягом 2 хвилин вона мене не впізнавала. Я з нею розмовляв, а вона не реагувала і не впізнавала. Я лише коли взяв просто її за руку, я відчув, що рука тепла. І я одразу викликав медичну сестру і попросив негайно викликати лікаря.